А тим часом рядки, що вийшли з-під рук колишніх остарбайтерів через 75 років після написання, вперше потрапляють до вже родичів своїх адресатів. У Києві напередодні Міжнародного дня примирення оприлюднили листи тих, хто в часи Другої світової війни потрапив на примусові роботи до Німеччини і які так і не змогли надійти до своїх адресатів. Зі спогадами минулого в рядках непростих листів – сьогодні знайомилися і наші журналісти. Історія створення проекту, що в силах повернути втрачену інформацію про рідних на чужині, є не менш зворушливою, ніж тексти у самих листах. Вона зародилася з історії Віталія, який почав розшукувати інформацію про одну зі своїх бабусь. Спочатку фотографія трьох сестер, а потім лист від Тамари, де написано, що вона мала зв'язок з французом і боїться, що вона фільтраційної справи, фільтрації не пройде. І вона приймає рішення одружитися і виїхати жити до Франції. І це було останній її лист і останнє повідомлення, де вона ділася. На жаль, моя бабуся рідна Варвара цього листа вже, незвичайно, що не прочитала, але матуся прочитала це. Не один день сліз був. Саме з метою, аби хоча б нащадки змогли відкрити для себе таємниці минулого, і був створений проект «Непрості листи». І ось через невідомості, через переживання за рідних та близьких, листи 40-х років опинилися у руках нащадків адресатів. Під мами залишилася невеличка така листівочка, я її бережу. І раптом трапилася така нагода отримати ще листа від мами. Я коли листала ці листи, я плакала. І в перший день я не змогла допрацювати. Я на п'ятому листі, вже я не змогла далі працювати, бо п'ятий лист був від мого дідуся. Дехто навіть не бачив і почерка. У час свого написання листи проходили перевірку цензорів, оскільки не все, про що хотіли розповісти остарбайтери, можна було розголошувати. Ці документи проходили цензуру. Спочатку ця цензура проходила безпосередньо у Німеччині, де писалися ці листи. І, звичайно, не можна було писати про справжні умови праці остарбайтерів, і ми дуже багато на листах на цих бачимо затушовані якісь строки, тобто цензор їх не пропустив цю інформацію. І вже радянський цензор ці листи передивлявся і визначав, які, так сказати, можуть бути на зберігання, які не можуть. Та все ж таки остарбайтери вірили, що незабаром вони повернуться додому. Так і трапилося, більшість з них після завершення війни повернулися на батьківщину, однак іншим не вдалося пройти фільтрацію Радянського Союзу та були направлені до Сибіру. 7 листопада 1941 року в Німеччині було прийнято рішення про те, що буде використовувати працю східних робітників, яких пізніше стали називати остарбайтерами. Потік добровільців вичерпався, він і так був не дуже значний. І з цього часу, десь приблизно вже з весни 1942 року, людей, в тому числі українців, примусово заставляли виїжджати до Німеччини. Якщо читати ці листи, то можна сказати, що в принципі вони написані за однією схемою. Тобто спочатку слова привітання, потім слова, як ми тут працюємо, яка у нас погода, і потім наприкінці такі загальні слова, як вони хочуть повернутися додому. Інколи сповідь поневолених у листах перетворювалася на справжню поезію. Саме у Римі їм вдавалося розповісти про увесь біль розлуки. Я читаю між рядків листи, що не дійшли. На сьогодні колекція непрочитаних та вкрай непростих листів нараховує близько 50 тисяч. Організатори проекту сподіваються, такі заходи невдовзі вийдуть і на державний рівень, аби всі непрості листи нарешті дійшли до своїх адресатів. Марина Кирилюк, Олександр Козуб. Новини «Правда тут».